Сьогодні на сновогляді будуть обкладинки на паспорт, виготовлені з натуральної шкіри. Ось такі от вони. Це є корова або бик, телячая шкіра натуральна. Також ще є дві вкладки для фіксування паспорту. Все прошивається поліестерними нитками по краю. Тиснення. Ось він буде виглядати в складеному вигляді. Це є коричневий кольор, в червоному кольорі, рижий і темно-синій. Все натуральна шкіра. Буде збирати вашу планку.